Everybody who's decided to stay and listen to me in English. Дуже вдячний всім, хто вирішив залишитись і послухати мою лекцію. I'm going to talk about cardiac output monitoring and what is practicable in the anesthesia room. So I think it follows nicely on from the last talk that was about intensive care. Я буду розповідати про моніторинг серцевого викиду, про фінансово доступний моніторинг, про практичні реалії діяльності анестезіолога, і думаю, це гарне доповнення до попередньої лекції. So I'm going to make a simple topic, a difficult topic, as simple as possible for you, and I'm going to talk very much about the practicalities of using cardiac output monitoring in anesthesia. Я постараюсь зробити цю складну тему дуже простою і розповім вам про особливості моніторингу серцевого викиду в практиці. I wanted to start first with the idea that anaesthetists use blood pressure and heart rate monitoring to manage their anesthesia. Розпочнемо з того, що анестезіологи використовують моніторинг артеріального тиску та частоти серцевих скорочень для того, щоб забезпечувати анестезію. And if we think about it, we use blood pressure to control the amount of anesthetics we give to control depth of anesthesia intraoperatively. Якщо заглибитись в це, то ми контролюємо тиск, щоб знати, яку кількість анестетика дати, щоб досягнути бажаного ефекту. If we look on the right of this slide, we'll see a very simple formula that describes the circulation. Blood pressure equals cardiac output times stroke volume. Якщо ви подивитесь в правому куточку, дуже така проста формула, ми бачимо рівняння, так? BP – це артеріальний тиск, який можна розрахувати, перемноживши серцевий викид на системний опір судин. And of course cardiac output equals stroke volume times heart rate. А сам серцевий викид можна отримати, перемноживши ударний об'єм на частоту серцевих скорочень. And if we look at that formula, we know blood pressure and heart rate, but we don't know what the blood flow is or the peripheral resistance. І, як бачите, з цієї формули нам відомі два показники. Ми знаємо артеріальний тиск і ми знаємо частоту серцевих скорочень, але нам невідомий ударний об'єм і невідомий опір судин і серцевий викид. So if we take a very simple anesthetic scenario that the junior gives too much propofol and the blood pressure drops to 60/30, візьмемо такий простий анестезіологічний сценарій, поширений, що ми додаємо забагато пропофолу і артеріальний тиск опускається до показників 60/30. we're left with a dilemma. Should we give fluids or vasopressors? Because they have two different effects on increasing blood pressure. І перед нами постає дилема, що ми повинні призначити? Інфузійну терапію, розчинну чи вазопресори, тому що вони по-різному впливають на підняття артеріального тиску. So the conclusion we come to is that knowing stroke volume should be very helpful. Отже, можемо прийти до висновку, що якби нам був відомий ударний об'єм, це могло б допомогти в прийнятті рішення. But does it really matter? Але чи справді воно має таке велике значення? I wanted to show you some data that's been recently published from North America. Хочу представити вашій увазі дані північноамериканської організації. Це один з останніх досліджень. This is data from patients having colon surgery from 500 hospitals in America. Це дані пацієнтів, які проходили оперативне втручання на кишечнику з близько 500 медичних центрів Сполучених Штатів Америки. And what they looked at were outcomes, things like cost, length of stay in hospital, complications, ILIAS. І вони аналізували такі показники, як вартість лікування, тривалість перебування в стаціонарі. What they found is if you don't give patients enough fluid intraoperatively, costs, complications go up. І
І вони зробили такий висновок, що якщо ви не забезпечуєте адекватну інфузійну терапію в перитонному періоді, то відповідно зростає кількість ускладнень і зростають витрати на лікування. Similarly, if you give too much fluid, costs and complications go up. І аналогічно, якщо ви перестараєтесь з інфузійною терапією, то також будуть спостерігатись ускладнення, і це теж буде коштувати дорожче. But there is this band in the middle where you can keep costs down if you give the right amount of fluid. Але ось ви бачите цю колонку голубеньку посередині, це золота середина, так? Якщо ви все зробите правильно і надасте адекватну інфузійну терапію, то тоді можна буде і оптимізувати витрати на лікування. It's worrying that there are some hospitals where they're having more complications because they restrict fluids, and there are some hospitals where they're having more complications because they're giving too much fluids. Тобто доходимо до такого висновку, що деякі госпіталі мають проблеми, тому що вони обмежують інфузійну терапію, інші навпаки мають проблеми, тому що надто перестараються з інфузійною терапією. So there's increasing pressures on anesthetists to be able to measure volume, and cardiac output may help here. Отже, на анестезіолога лежить величезна відповідальність в тому, щоб правильно визначити необхідний об'єм інфузійної терапії. Для цього потрібно знати серцевий викид. To add to that, there's histological evidence if you give too little fluid and too little oxygen, the cells of the gut mucosa die and you get ileus. Ще одне гістологічне вже підтвердження попередньої думки, це якщо недостатня інфузійна терапія в інтраопераційному періоді, тоді недостатня перфузія на прикладі кишкового епітелію, так? І відповідно відмирають епітеліальні клітини, це може призвести до втрати ворсинок і як наслідок непрохідності або неспроможності анестомозу. So let's move on with how we can measure cardiac output. Отже, перейдемо безпосередньо до того, які є способи отримання величини серцевого викиду. And of course we start with the pulmonary artery catheter thermodilution, which has been the gold standard in measurement. І, звичайно, в першу чергу це катетеризація легеневої артерії і метод термодилюції, які були вже віддавна є золотим стандартом. But its use worldwide has declined over the last 20 years, and in my world, nobody uses Swan-Ganz catheters. Але впродовж від 90-х років вже застосування цього методу йде на спад. І от там, звідки, де я працюю зараз, так, майже ніхто не користується через ряд причин. And it's certainly not suitable for in-theatre use. Звісно, цей метод не є добрим до застосування в умовах операційної, не є зручним. In intensive care, everybody uses transesophageal echo now. В палаті інтенсивної терапії більшість використовує трансезофагальну ехокардіографію для отримання серцевого викиду. But for routine anesthetic care, it's too big and expensive to use. Але знову ж таки, для рутинного використання в операційній він занадто громісткий і занадто дорогий. So we have to look at new methods, minimally invasive cardiac output monitors, and there are basically 3 techniques available. Отже, ми повинні шукати нові методики, тобто це методики мінімально інвазивного моніторингу серцевого викиду, такі як наступні, це аналіз контуру пульсової хвилі, біоімпеданс і безперервне доплерне дослідження. The ABC of cardiac output monitoring. Тобто фактично АБЦ, так, реанімаційна абетка, така аналогія з, тобто база, основа моніторингу серцевого викиду. There are of course other methods, as we've just heard in the last lecture, but that's relatively new, the estimated cardiac output. Звісно, є ще і інші методи, але ось це в основному так найновіше. So first we start is what is available to be used and how do they work? And this is a picture of a pulse contour machine, the FlowTrack. Отож, розпочнемо з такого базового питання, що є нам доступним і як воно працює. Бачите, в правому нижньому кутку картинка, це є аналіз контура пульсової хвилі.
A lot of money has been put into pulse contour systems, so there are a lot available. Значить, аналіз контуру пульсової хвилі лежить в основі багатьох приладів, і чимало інвестицій пішло на розробку моделей, які базуються на цьому принципі. They can be divided into those that measure the blood pressure curve directly from the arterial line. Їх можна розділити, ці всі девайси можна розділити на дві групи, ті, які беруть заміри безпосередньо з артеріального катетера. So you need an arterial line. Отже, все, що нам потрібно, це артеріальний катетер, катетеризація. And there are newer systems that use finger cuffs that are less invasive. І інша група – це є неінвазивні технології, вони використовують роздувну пальцеву манжетку. How do they work? Як вони працюють? Well, you have to convert the pressure curve into a flow wave and then measure the area under the flow wave that gives you stroke volume. Отже, необхідно конвертувати цю криву тиску в хвилеподібну лінію потоку, так, як ви бачите на цій картинці, і за допомогою спеціальних розрахунків вираховують ту ділянку, яка знаходиться під цією кривою потоку. The problem is that there are many different formulas and ways of doing this, and they all give you slightly different results. Проблема полягає в тому, що є дуже багато приблизно схожих формул, які всі дають різні результати. І проблема в тому, яку вибрати. If we move across to the electrical method, that goes back about 30 years. Якщо ми перейдемо до методів, які ґрунтуються на використанні електрики, так, то повертаємося десь так близько 30 років тому назад, і це є, власне, біоімпеданс або реактивний опір. And the last 20 years has seen improvements in these devices to detect the impedance signal and analyze the impedance waveform. І впродовж останніх 20 років спостерігалися такі досягнення в покращенні цієї методики, краще розпізнавався сигнал і краще аналізувалися форми хвилі. Today there are two main systems that are available, the Nikon Cheetah and the PhysioFlow. На сьогоднішній день доступними є дві системи. Це система Nikon Cheetah, англійська назва, і PhysioFlow. This is a Nikon Cheetah, and you use electrodes on the chest to measure the impedance of the heart beating. Це є система Cheetah, ізраїльська версія. Вона використовує електроди, як ви бачите на малюнку, для того, щоб вирахувати імпеданс. The red arrows shows where an electric current is passed through the chest, and the blue arrows show where the impedance or the resistance to that current is detected. Червоні стрілочки, як ви бачите, направлені на зовнішні сенсори, показують, де проходить електричний струм, так, розряд. А сині стрілочки показують внутрішню частину сенсору, де, власне, тобто фіксується оцей біоімпеданс або реактивний опір внаслідок дії струму. When the heart pumps, it produces a waveform, and from that waveform you measure the cardiac output, like in pulse contour analysis method. І коли серце скорочується, воно продукує таку хвилеподібну лінію. І от з розрахунків на основі цієї лінії ми вираховуємо серцевий викид. Схоже, як ми робили у аналізі контуру пульсової хвилі. The PhysioFlow is similar, but it is more careful about its waveform analysis. Система PhysioFlow французька теж ґрунтується на імпедансі, вона схожа, але більш, можна сказати, така прискіплива в своїх вирахунках серцевого викиду і аналізі хвилі, морфології хвилі. Doppler methods. The first thing you have to be aware of Doppler methods is that they are not an imaging technique. Отже, безперервне доплер-дослідження. Тобто, в першу чергу потрібно розуміти, що це не є візуалізаційна техніка. You are aiming a Doppler beam at the red blood cells that are flowing and measuring the Doppler shift to estimate their velocity.
Ви спрямовуєте промінь, який йде, так, з машини на еритроцити і, власне, документуєте ті зміни, які відбуваються внаслідок його дії, і швидкість, з якою він впливає на клітини. What is shown on the screen is a flow wave that goes across the screen with time. На верхній картинці ви бачите, так, flow wave – це є хвиля потоку, яка внаслідок цього утворюється. By outlining each flow wave and measuring its area, you get stroke volume. Ось ми окреслили оцю хвилю потоку і The stroke volume. І розраховуємо ударний об'єм на основі цих хвиль. So it requires a probe that is handheld and has to be manipulated to focus the beam. Отже, для цього нам необхідно мати зонд, який тобто є ручний, ви його можете тримати в руках під час маніпуляції, і цим зондом ви спрямовуєте промінь, так, ультразвуковий, на ділянку. So the picture shows the probe being aimed at the aorta to get the flow wave signal. Отже, ви бачите на картинці, як зонд спрямовують на аорту, щоб сигнал прийшов саме в цій ділянці. The main system for doing this is from Australia called the USCOM. Отже, така популярна система австралійська, яка використовує такий принцип ASCOMS, тобто це є абревіатура від ультразвуковий моніторинг серцевого викиду. So the pictures show the machine with the probe and it being used on a patient. Отже, на малюнку зображений пристрій і зонд, і як його застосовують у пацієнта. It also shows that it can be used in two ways. One, to measure cardiac output from the aortic valve, and two, more anteriorly, from the pulmonary artery or pulmonary valve. Також на малюнку продемонстровано, що можна отримувати дані з двох різних локацій. Так, спрямовано на аортальний клапан, і інший спосіб – це спрямовано ближче до легеневої артерії. The other way of using Doppler is to put a probe into the patient's esophagus and measure from the descending aorta, as shown in the lower right picture. Інший спосіб використання системи можна за допомогою того, щоб ввести зонд в стравохід і таким чином вже проводити випромінювання зсередини. So you can see a probe that is put through the nose, so it has a disposable probe. Отже, це одноразове використання зонду, який вводить всередину. I wanted to move across now to affordability, and we have to look at marketing strategies. Хочу зараз більше поговорити про фінансову доступність цих методів і дещо про ринкову політику. To produce a new cardiac output monitor, the company has to invest money into research and development. Щоб розвивати новий метод моніторингу серцевого викиду, компанія повинна зробити таку значну фінансову інвестицію, так, в це дослідження. To get its money back, it needs to have some sort of a daily return for the use of the machine. Отже, окрім витрат на дослідження, також ще витрати на виготовлення пристрою, і таким чином кожна компанія старається повернути це капіталовкладення шляхом виставлення ринкових цін на продукцію. So not only is there the cost of buying the machine, you also have to buy disposables every time you use it. І спосіб повернення цих грошей не лише вартість самого приладу, але більшою мірою це вартість засобів одноразового використання, тобто так, які йдуть в комплекті з цим приладом. And this is how these companies make their money. І саме от це той момент, де компанії дуже добре заробляють гроші. So if you look at the table, you can see the different technologies and the disposables, which my colleague will read through to you. Отже, справа внизу у нас є така табличка, яка перелічує різні технології в залежності від того засоби одноразового використання, які потрібні. Наприклад, якщо це аналіз контуру пульсової хвилі, то одноразові катетери і датчики. Якщо це біоімпеданс, нам потрібні одноразові електроди. Якщо доплер-дослідження, то одноразовий азофонуальний зонд. This picture gives examples of consumables. In the first
column you see the flow track, which has a disposable transducer. Отже, на цьому малюнку зображені розхідні матеріали до різних систем. От на першому квадратку це система FlowTrack, і в них розхідний матеріал – це є датчик. The LIDCO Rapid that has a credit card. Система LIDCO Rapid має такі смарт-карти для користувача. Then there are electrodes. Далі наступні це електроди. Then there's esophageal Doppler probes. Зонди для доплер-дослідження. And there's the USCOM that's a very bad marketing model because it has no disposables or added costs. І останній малюнок – це приклад компанії, яка має тільки цей апарат і не має жодних засобів одноразового використання. І це такий, на жарт можна порівняти, що це поганий приклад маркетингу, так? So anaesthetists like the USCOM because they can use it on every patient without incurring costs. The people who make the USCOM are not so happy. Анестезіологи полюбляють, так, це остання фірма, тому що легка в використанні і економна, а от виробники не дуже щасливі від цього. Now, if we're going to use these machines, the real question is, can we trust their readings? Якщо ми таки приймемо рішення користуватися якимось з цих систем, так, ми повинні відповісти собі на одне запитання, чи можемо ми довіряти тим даним, які вони нам додають. So we come to the very difficult topic of statistics and validation studies. Отже, зараз ми переходимо до такої складної частини доповіді, це є статистика і аналіз достовірності і надійності приладів. The classical way of doing this is to use a Bland-Altman plot to compare the machine's readings with another reading thermodilution. Отже, як правило, це є поодинокі централізовані, рандомізовані, контрольовані клінічні дослідження. І їхні результати подаються у вигляді статистичних даних Бленда-Альтмана. Це є така золотий стандарт в світовій медицині. Вони роблять так звані плоти або графіки, діаграми, такі як ви бачите, і порівнюють кожен метод з методом термодилюції. And we measure statistics like the bias, and we use percentage error. Тобто статистика – це так званий плот упередження, і дані, як ви бачите, розміщені посередині. От ці крапочки – це є дані. Complicated if you're not familiar with it. Складне для сприйняття, якщо ви так не маєте бази і ніколи раніше не зустрічалися з таким. The big problem with the Bland-Altman plot is it only looks at how accurate the measurements are on a one-off measurement. Недолік цього статистичного методу, який є єдиним і золотим стандартом, це те, що він дивиться тільки на те, наскільки точні показники якоїсь окремо взятої системи. What it fails to tell us is how well does the machine measure a change in cardiac output following treatment, which is what we really want to know in anesthesia. Питання, на яке не дає відповіді цей графік і ця статистика, це те, наскільки точні результати видає нам прилад, система після проведеного лікування. Так? Тобто вона аналізує тільки якийсь один конкретний замір серцевого викиду, а от якщо взяти динаміку, то вона не аналізує цих даних, чи вони достовірні. So a whole set of new statistical methods have had to be developed which are supported by correctly performed clinical studies to look at the ability to track changes. Отже, зараз існує потреба в розробці абсолютно нових статистичних методів, які б могли аналізувати результати в динаміці. So we're left with a situation that really good data on how well these machines work is very scant. It's missing. Зараз ми просто розуміємо, що дані про те, наскільки достовірні результати видає нам будь-який прилад, відсутні, або вони дуже мізерні. So this just shows the types of statistics we need to use to show changes. Тут зображені види різних статистичних досліджень, які ми використовуємо, щоб прослідкувати зміни.
If we move on to the arterial line pulse contour methods, and we looked at the Bland and Altman data, it shows that the pulse contour systems are not particularly accurate. Якщо ми повернемося до методики аналізу контуру пульсової хвилі, то тут Бланд-Алтман статистика стверджує, що він не зовсім точний. What it means is the readings can vary by about 20%. Що означає не дуже точно? Це свідчить, що дані можуть відрізнятися більше, ніж на 20% у різних випадках. Or if the cardiac output is 5, the reading you get can range from 4 to 6. Або, практично кажучи, якщо серцевий викид у нас 5 літрів за хвилину, то діапазон змін може бути в районі 4-6 літрів, що є досить великою похибкою. If you look at the evidence coming from change in cardiac output studies, Якщо подивитися на дані про зміни серцевого викиду, you find some very alarming data that shows that when changes in peripheral resistance occurs, these systems are very unreliable. також є дані про те, що якщо змінюється судинний опір, то показники серцевого викиду теж суттєво змінюються. So if the patient has a very low peripheral resistance, such in sepsis or liver cirrhosis, the machines underread. Отже, якщо у нас є пацієнт, в якого сепсис або цироз печінки, або використовують вазопресори, наприклад, такі як на радамелін в цьому випадку, то машина тоді, тут прилад, він тоді занижує показники, і це недостовірні дані. Or if you give a vasopressor, they suddenly overread. Так, і вже я казала, якщо, наприклад, ми призначаємо вазопресор, то тоді вони теж дані їм не можна довіряти. So they don't track changes very well. Отже, вони не відображають зміни і не відображають достовірність цих змін після проведеного лікування або у пацієнтів з конкретною нозологією. So they're of questionable use in anesthesia. Отже, їх застосування в анестезії залишається під питанням. This just shows some of the studies to confirm this. Тут зображені деякі дослідження, які просто підтверджують сказані мною слова. Ви бачите, зміни в периферичному опорі. The red marks show where the data should be if they're good. Червона лінія і червоний круг показують, де б мали знаходитися ці точки, так? Тобто це результати, якщо б дані були достовірними. So the makers of these machines have moved away from measuring things directly and looked at other things such as pulse pressure variation and stroke volume variation, which may be good. Отже, зараз нова тенденція відійти від аналізу контуру пульсової хвилі, перейти на новий динамічний параметр, такий як варіація пульсового тиску або PPV. Similarly, bioimpedance systems suffer from the same problems when it comes to accuracy of measurement on Bland and Altman plots. Також метод біоімпедансу має схожий недолік, коли йдеться до результатів. But they do seem to track changes in cardiac output reasonably well, and this is data from the NICOM. Але все-таки наявні хоча б якісь дані про зміни показника серцевого викиду внаслідок проведеного лікування. Except if you do things like putting metal retractors into the abdomen, which clearly affect electrical pathways, you get shifts, the red line, in the tracking of the changes. Отже, якщо, наприклад, ви використовуєте, як на попередньому зображенні, металеві рани розширювачі, то це впливає на шлях проходження електричного імпульсу і, відповідно, зміни суво відображені на червоній кривій. Or you blow up the abdomen in a laparoscopic case with gas. Аналогічна ситуація, якщо під час лапароскопії роздувають абдомінальну порожнину вуглекислим газом, це теж впливає на результат даних. You get shifts again in the measurements. Знову спостерігається сув даних. Okay. Let's move on to Doppler systems.
Doppler systems suffer from the same problem with accuracy in Bland and Altman studies. Отже, якщо ми перейдемо до Доплер-дослідження, то згідно статистики Бланд-Альтмана, теж тут є недолік в точності, так? Не досить точні ці дослідження. But this is because of the way they're calibrated. Але тут проблема в калібруванні, так, груп населення. Because to calculate the stroke volume, you also need the area of the aortic valve or pulmonary valve. Щоб поясню чому, тому щоб розрахувати ударний об'єм, необхідно знати діаметр, так, і взагалі розмір аортального клапана. І таким чином звертаються до спеціальних таблиць і відповідно калібрують. And that value you get by looking at charts where you have to put in the patient's height and age, etc. Тобто є спеціальні такі таблиці, де ви дивитесь, наприклад, на показники росту, ваги пацієнта, і там знаходите відповідник про його аортальний клапан. Тобто це така аналогія, як можна порівняти з центильними таблицями. Так, це не розраховується, це називається калібрування, і тому дані не зовсім точні. That's fine if you're an average size, but if you happen to be fat or thin, it can cause large discrepancies in the measurements. Якщо ви такого нормальної тілобудови, то ви можете попасти в так, не в похибку, так, а в правильний результат. Але якщо ви там маєте надмірну вагу або надто худощаві, то тоді похибка може бути досить велика. І репрезентабельність даних вже порушена. The Doppler systems from our studies have been shown much better data in terms of following trends, and that's not surprising because you're measuring the flow directly. Але все ж таки Доплер-дослідження краще в плані того, що воно відслідковує зміни після проведеного лікування, і це не дивно, тому що ми безпосередньо проводимо цей промінь, так, оце ультразвукові хвилі, безпосередньо на ділянку, яку досліджуємо. But these systems are very user-dependent because the beam has to be focused. Але знову ж таки, що ця процедура дуже залежить від користувача, бо оцей промінь, він повинен бути сфокусованим. And the ease of using them can be affected by the age of the patient and changes in the aorta. І на перший погляд ця простота використання може бути порушена, наприклад, процесом старіння або якимись віковими змінами в аорті. So you're left with a situation where there is a clinical need for minimally invasive cardiac output monitoring. Отже, на чому ми стоїмо? Ми розуміємо, що є необхідність мінімально інвазивного моніторингу серцевого викиду. Especially if you want to do things like IV fluid management in major surgery. Особливо, якщо ви хочете коригувати волемічний статус під час великих операцій. Since 2000, there are a number of new systems that have become available. 2000 року ми маємо декілька різних систем, які стали зараз доступними. But you have to be careful because you may end up having to buy expensive disposables. Але потрібно бути обережним перед придбанням цих приладів, тому що обов'язково ще враховувати у вартість самі оці розхідні матеріали одноразового використання. It's difficult to know how reliable there is because there's a lot of controversy about the existing validation studies. Отже, немає чітких даних про те, наскільки достовірні дані, які вони нам видають. And I will continue this topic tomorrow when I do the workshop on pitfalls of cardiac output monitoring. І ми будемо мати змогу завтра продовжити цю тему на моєму майстер-класі, де я буду розповідати про недоліки в проведенні мінімально інвазивного моніторингу серцевого викиду. So I can't stand up here and say you should be using this one. Отже, я не для того тут виступаю, щоб сказати, ви повинні використовувати оцей конкретний метод моніторингу. Okay, thank you very much. Дякую всім. This is our